попереду зараз досить складний підйом. Всім привіт! Сьогодні в мене чергова історія про велосипед і гори. Тут неподалік Манявського водоспаду таке гарне місце для пікніку. Але зараз в мене нема часу на пікнік, треба лізти на гору. Попереду зараз досить складний підйом, приблизно на годину часу. Тож, поїхали! І одразу досить складна секція. Зараз 10-та година. Це почався основний підйом. Я вже трохи розчервонівся. Кручу вже 20 хвилин. Підйом в основному має градієнт 10-12%, тобто досить нормально. Вже їду півгодини. Ці дороги сьогодні будуть гравійні, такі приблизно, як я зараз їду. Так, вирішив зупинитись і допомогти равлику перейти дорогу. Тут джипи ганяють, різні велосипедисти. Так, ось. Іди туди. Все, готово. Порядок. Зробив сьогодні корисне діло. До речі, саме цей маршрут, це був мій перший гірський маршрут 10 років тому. Можливо, якби я сюди не поїхав, можливо, я б і не займався велоспортом. Враження, пам'ятаю, від поїздки були досить яскраві. Сюди. Рівно годину часу забрав мене підйом сюди. Це, мабуть, мій рекорд. Це вид з полонини Монастирецької. Ну от, трішки вже перепочив. І зараз прямую.
залишаю полонину Монастирецьку. Наступна станція гора Скалки Задні. Там ще буде полонина перед нею. Сьогодні планую робити мінімум зупинок, щоб побільше часу залишилось на чортку. Ви бачили? Олень! Я ще таких великих звірів не бачив на дорозі. Красавчик! Гора Скалки Задні – це одна з найвищих вершин. Будь-які гори, що ви бачите зараз на горизонті, ближні, я маю бути вище, ніж вони. Попереду підозріла сіра хмара. Трішки спекотно вже, але дуже кайфово, що від землі йде прохолода. Нещодавно були дощі. Тут маємо дуже гарний краєвид. Вже скоро буде поворот в напрямку Чортки. І я думаю, що вон та поляна, що можна бачити? Вон там. Вон вона. Я думаю, що там я десь буду через 30 хвилин. Може швидше. Зараз від полонини Монастирецької я вже їду 35 хвилин. Перепочив. Такі гарні галявинці. Після повороту в напрямку Чортки підйомчик такий досить стрімкий. Викрутив цей підйом. Щось найскладніше за всю сьогоднішню дорогу. Мені дався. Не впевнений, чи ця полонина має якусь назву. Ну, для мене це полонина роздоріжжя. Тому що тут дороги йдуть у всі напрямки. На Маняву, на Гуту, на Пороги, на Чортку, на Букове. Ось там бачите, де нема лісу, там іде дорога, з якої ми сюди дивились. Ця дорога веде до полонини Малиновища. І далі там можна з'їхати аж в село Пороги. Там підйом набагато складніший, ніж з Маняви. Там тягуни на 18% були. Там можете переглянути відео. А нам зараз сюди. Продовжую підйом на гору Скалки Задні. Такі великі колоди лежать. Чи це дерева самі попадали, чи їм хтось поміг. Так, градієнт 7-10%. От, бачите, вже починаються такі горгани. Навігатор каже, що через 400 метрів щось буде. Красава.
О, так це ж цибулі. Знайшов якусь стрілку оранжеву, вон там. Не знаю точно, що вона означає, але можливо це і є стежка. Спочатку спробую сюди залізти без велосипеда. Оцінимо складність. Ось, стежка є. Ось, бачите, це вказівник на стежку. Запам'ятайте. Зараз згадаємо старі добрі часи, як я ніс ровер на сивулях. Вперед. Помаранчева стрічка. Реальні органи. Так, бачу ще один знак. Вон ще одна пірамідка. Бачите? Все вище і вище. Це ще треба буде спускатись. Бачите, які шишечки. Тут укріплення Першої світової війни. Такі самі, як на Сивулі, тільки менше. Це можна рахувати вершиною. Заскочимо зараз тут трошки вище. Мабуть, вершина це, а що тут? Бачите, тут теж укріплення. Це, мабуть, найближчий спосіб погуляти по горганам. Все, тут, мабуть, найвища точка. Так, ну це, здається, Сивуля. О. Вже півчетверта. Що все трошки вже тут пересидів. Зараз мене чекає непростий спуск по камінню до дороги. Десь метрів 200-300. Далі дорога без особливих підйомів аж до чортки. Мені вон туди, по цих мітках. Органи скінчились. Ще все ліс. Так, але я трошки збився з стежки. Вона там буквально 10 метрів
вліво. До неї не просто прийти. Все, вибрався з хащу. Зараз після шлабаума вже почнеться спуск. Наступна станція — гора Чортка. Там у нас буде роздоріжжя. І я поїду в напрямку села Зелена. Переключився. Так, з-під одного шлагбаума зразу заїжджаємо на інший. Ця дорога йде до Бухтівецького водоспаду. Там, де Бухтівецький і Крапельковий. Залишається 400 метрів до повороту на Чортківський хребет. Далі прямуватиму до підгору Чортка. І там поїду спуском на село Зелена. Зараз має бути досить складний підйом. Короткий, але такий трошки неприємний. А далі неймовірні види. Ось наш поворот. Тепер 1-1 і наслаємо. Зараз 4-та година. Якщо я в 16:30 буду під Чорткою, це буде дуже добре. Я встигну навіть поїсти. До речі, під час своїх цих подорожей гірських я якось навчився дуже мало їсти. Та й пити. Ось викрутив. Зараз покажу вам красу. У мене є мій пеньок. Thank you.
Це підйом на гору Валова. Нам трішки вниз. Тонув. Так, це гора Чортка. Перед нами. Яка краса. Зараз зупинюсь, швиденько перекушу і буду шукати дорогу на зелене. Друзі, якщо ви раптово забули ще покласти лайк відео, то зараз ідеальний момент. Дивіться, яка краса. О, полянка гарна. А якщо ви ще не підписались, то я взагалі не знаю. Мерщій, підписуйтесь, це поки що взагалі безкоштовно. Кайф. Тут я і зупинюсь. А вже через кілька хвилин на мене напав карпатський гнус. Це така дрібна мошка, яка дуже боляче кусається. І я змушений був втікати далі. Я взагалі не думав, що мені ще прийдеться на Чортку заїжджати. Ого. Ось така дорога йде до вершини Чортки. Але я до самої вершини не їду. У мене буде скоріше поворот направо. Який лісок гарний. Мені цей відрізок маршруту дуже подобається. Він такий якийсь нестандартний, не схожий на інші. Так, вангую, що зараз будуть бомбезні кривлі. Нічого собі. О, це так. Да. Гарно? Я навіть не знаю, що це за місто. А, ні, все, знаю. Це Надвірна. Ще з такого ракурса Надвірну я не бачу. Супер, мабуть, тут трошки перекушу. Але тут холодно.
Там, де сонце, там мошки не дають їсти. Там, де тінь, там холодний вітер. Ще якась невеличка полонина. Після неї має бути спуск. Ух ти, тут теж хатинки. Щоразу, коли я їду на якийсь новий маршрут, мені здається, що це маршрут найкращий, один з найкращих. І сьогодні не виняток. Це те, що я сьогодні тут побачив, це реально вартує уваги. Але масштаб гір відчувається дуже. Зараз, бачите, там долина річки. Це Бистриця Надвірнянська. Зараз я спускаюсь якимось екстремальним шляхом туди. Мені цікаво, куди зараз їхати. Я щось не бачу доріг. Може сюди? Ну, але це дуже швидкий шлях. Тут нема нічого. Може вправо. Треба дивитись навігатор. Він точно не вбреше. До речі, ровер сьогодні не дуже грязний. Я навіть чохол взяв і на бардачок, і на рюкзак. Зараз буде щось дуже гарне. Як тут можна не зупинитися, зробити фото? Прийдеться ще раз сюди їхати. Ось тут стільки видів, просто очі розбігаються. Ну що, маємо спуск.
хлопчик. Ого. Крутяк. Правильно казав Андрій, з гори наші, що тут треба гарні гальма. Тяжко йому. То ти зараз аж туди наверх? Бідний кінь. А тут воно йшло. Ну, що я вийду? Тут десь є вода чи ні? Є. Та? Там є купа води. А ви куди? В зелену. А там такі камінні, що воно. Добре, гарного дня. Бідний той коник, що тут ішов. Ну, попав. Сподіваюся, в наступному житті не буду конем. День. Проходьте. Проходьте. Заодно покажете, де тут проходиться. То на два дні точно. Подивимося. Якщо не встигну, то вже піду додому через битків. Я. Щасливо вам. Наче по карті бачив, що ще, мабуть, якийсь підйом. Всі кажуть, що підйомів більш нема. О, а, так ось от, дивіться, який підйом. А, забив першу придачу. Зараз спробуємо. Це не крути. Стирчок крутенький. А, виїхався. Фух.
Навіть ноги не запекли. Мабуть, бублики вже перетравились. Ще один. Хоч трохи спущу сідло. Так. Все, можна їхати. З руки заболіло. Треба перепочити. Продовжимо. Вже гальмувати одним пальцем не можу. Треба вже двома. Переїжджав цю колобаню і щось не зміг перестроїтися з колії на колію. Калюжа грязна, але добре, що така є. Є в мене прижиття, що я на водоспад не встигаю. Вдало з'їхав в село Зелена. Зараз знаходжусь на дорозі, яка веде
до Кудернецького водоспаду. Але я вирішив сьогодні до нього не їхати. Тому що недостатньо вже часу, вже 7 година. Тому я вважаю, що сюди треба приїхати в Зелену окремо, дослідити всі водоспади, які тут, маршрути, які тут в гори йдуть. От, зробимо це наступного разу. Так, наступне село Пасічне. Там я зупинюсь, куплю воду. Так, треба зарядитись. Зараз їду гляну, як виглядає Бухтівецько-Бистрицький водоспад. Він маленький і знаходиться прямо по моєму маршруту. Лишень за міст заїхати. Ух ти. На жаль, вже прийшов вечір і треба закінчувати поїздку. Час прощатись. Відвідав сьогодні дуже багато локацій. Насправді треба самому передивлятися відео, щоб все згадати. Тож дякую всім, хто подивився. Не забудьте щось написати в коментарях. Підписатися, це дуже важливо, бо якщо не підпишетесь, пропустите наступне відео. А наступне відео буде про водоспад Кудринець, на який я не зміг сьогодні потрапити. І біля нього ще два водоспади. Тож я з вами вже прощаюсь. Всім пока!